Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російська армія завдала ударів з артилерії по прибережній громаді Миколаївщини. Травмовані троє людей, зруйнований будинок. Ремонт зруйнованого житла та інфраструктури. У Шевченківській громаді відновлюють колишнє прифронтове село Зелений Гай. Зарядні станції, пауербанки, сувеніри. Миколаївські підприємці виготовляють енергопродукцію. Гроші від продажу передають на потреби Збройних сил України. 15 січня о 9:29 російська армія завдала артилерійських обстрілів по селу Дніпровське Куцурубської громади. Внаслідок атаки зруйновано будинок місцевих жителів з-під завалів будівлі, де блоковано трьох людей – жінку та двох дітей. Одна дівчинка госпіталізована, іншим домедичну допомогу надають амбулаторно. Стан травмованих задовільний. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 15 січня о 8:47 російські війська ударили з артилерійської зброї по населеному пункту Куцурубської громади. А в день 15 січня о 14:25 артилерійські обстріли зафіксували по акваторії Очаківської громади. Поранених немає, повідомили у військовій адміністрації. За інформацією повітряного командування «Південь» у Фейсбук, на Миколаївщині протягом 15 січня підрозділи сил протиповітряної оборони знищили російський розвідувальний БПЛА «Мерлін-ВР». Плити та каміння – все, що залишилось від школи в Зеленому Гаї. Зруйнований заклад демонтували і планують відбудовувати з нуля, розповідає староста села Оксана Гнитько. Жінка з жахом згадує 13 березня 2022 року. Тоді по населеному пункту росіяни наносили авіаудари. Так сталося, що наш староста загинув. Мій чоловік також постраждав і помер в лікарні через 2 місяці після того. Так само в той день загинули ще 2 цивільних людей. Цей день запам'ятався і місцевому жителю Юрію. Тоді чоловік з сім'єю залишилися без будинку. Криша, стіни просто впали на нас. І ми бачимо небо. Просто ще бачимо небо, тому що ми всі живі залишились. Оце де двері, там було вікно. Через нього ми всі й вийшли. Бо двері всі позасипало, позаблоковувало все. Каже, на кілька місяців виїжджали з сім'єю до Ізмаїла, що на Одещині. Повернувшись, почали відбудовувати оселю. На матеріали отримали 200 тисяч гривень. За програмою є відновлення. Ми під програму 500 не попали, бо її ще не було. Коли ждіть, буде 500, але що ждати, якщо треба було строїти дом. А ніхто не знав, коли вона буде. У Зеленогайському старостаті, що включає 2 села, приблизно 80% житлових будинків зазнали різних ступенів пошкоджень внаслідок російських обстрілів, розповідає староста Оксана Гнитько. Ця проблема більш-менш вирішується. Завдяки таким благодійним організаціям, як Caritas, у нас більше 30 будинків, вони полагодили дах, більше 40 будинків, де повставляли вікна. Нині відновили адмінбудівлю, де облаштовані сільрада і пункт здоров'я, який відремонтувати допомогли лікарі без кордонів. На даний момент вставлені вікна, двері, перекрита криша, і адміністрація має змогу тут знаходитись, бо ми більше ніж півроку працювали з дому. Такий вигляд після російських обстрілів в березні 2022-го мав місцевий дошкільний заклад «Сонечко». Його директорка Ольга Кошмак каже, з вересня 2023-го почали відновлення будівлі. У нас буде укриття. Почнеться із січня місяця, приїдуть представники і почнуть робити укриття. І думаємо, з 1 вересня почнемо приймати дітей. Зараз ми приймаємо дітей на свята. По 30-40 хвилин діти приходять до нас у заклад. На обидві будівлі витратили по 1,5 мільйона гривень з місцевого бюджету, повідомив кореспондентам Суспільного голова Шевченківської громади Олег Пилипенко. Завдяки благодійним організаціям відновили і водопостачання, встановили 1 водонапірну вежу, іншу відремонтували, каже Оксана Гнитько. І на одну із них поставили сонячні панелі, прийняли участь у проєкті «Зимостійкість». Так як село було 9 місяців без світла, вже навіть якщо зовсім не буде світла, ми маємо змогу все одно бути з водою. За словами Гнитько, до повномасштабної війни в Зеленогайському старостаті проживало приблизно 1200 людей. Нині їх 757. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.
Цей кейс прийшов від військових. Їх взагалі було два кейси. Один ми вже відремонтували, там зробили обслуговування, блок оживлення. Та в той же день його і віддали. Щодо цього кейсу, тут ми перевіряємо роботу акумулятора, щоб він залишився по своїх технічних характеристиках. Зараз ми його тестуємо та теж будемо вже віддавати. Бригадир майстерні Євген Бутурля показує зарядну станцію, що прийшла на технічне обслуговування. Каже, найбільше замовлень отримують саме від військових. До нас воно приходить або гарантійне обслуговування, або ремонт, тому що там десь поруч до кейсу прилетіло. Один раз дійсно прийшов такий, що з дірою в корпусі там просто вже вийняли акумулятор та віддали його на утилізацію, тому що він сам по собі вже був небезпечний. Але він не загорівся, нічого. Також, розповів Євген, виробляють сувеніри, що реалізують благодійні організації і виручені гроші передають на потреби Збройних сил України. Наприклад, світильники з гільз. Пластикову вставку покривають люмінесцентним матеріалом, що накопичує сонячне світло і потім віддає його у темряві. Підприємство спеціалізувалося на виробництві сонячних електростанцій, каже менеджер проєктів Павло Степанов. Але після 24 лютого 2022-го частково перекваліфікувалися. Почали робити мобільні зарядки для військовослужбовців. Це такі зарядні станції там вагою до 15 кілограм, від 10 до 15, з різною ємністю акумуляторів і з різними додатковими інструментами для роботи з цими зарядками, тобто суто під виконання задач. За неповні два роки, розповів Павло, зробили понад 300 зарядних станцій. Також виготовляли павербанки до 60 тисяч міліампер. Військовим пристрої продають за собівартістю. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, то ці станції, така станція ємністю 1,4 кВт може забезпечити десь 3-4 дні зарядки акумуляторів для рацій, мобільних телефонів, планшетів. Якщо треба заряджати дрони, то там десь два дні це буде, або один день. Все залежить від частоти польотів. Власних винаходів не мають, каже Павло, але постійно вдосконалюють існуючі прилади в залежності від потреб споживачів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.